Християнська відкрита академія – це унікальна освітня програма, яка включає в себе не тільки вебінари та лекції онлайн, але й конференції, тренінги і форуми, що відбуваються у форматі живого спілкування між однодумцями. 31 жовтня, на День реформації, у Тернополі відбудеться конференція «Реформаційні біблійні принципи для суспільства». Тут зберуться небайдужі, активні, впливові християни, щоб ділитися досвідом та шукати відповіді на питання, у чому полягає місія християн у суспільстві, яким є християнське бачення різних суспільних сфер, чи стане християнство наріжним каменем сучасних суспільних перетворень, що я можу зробити, щоб змінити своє місто та країну. Зустрічаємось за адресою: місто Тернопіль, готель Garden Hall, вулиця Шептицького, 30, 31 жовтня о 9:30.